підносить мене місце. Гроші, я знаю, що я буду звільнити. Я піду трубку. Вітаю. Руку, я думала, це не руку то. Не пропускаем ничего. Прежде всего, надо дать людям возможность выбросить мусор в мусорку. Поэтому вот я настаивал, и в этом году мы заложили в бюджете 500 тысяч гривен на покупку урн. И урн не таких, которые у нас сейчас стоят, когда дворники вынуждены руками выгребать оттуда мусор, а купить урны. Мы сейчас рассматриваем урны немецкого производства, пластиковые урны, которые будут удобны и для людей, и для тех людей, которые убирают с этих урн. И воспитательная работа, но это культура. Необходимо людям все-таки дать возможность выбросить куда-то мусор и параллельно заниматься процессом воспитания людей. Когда они увидят чистоту, когда они увидят, что что-то меняется, лишний раз, ну, у них, возможно, не поднимется рука выбросить там бумажку или там окурок мимо урны. Ви знаєте, я дещо приємно здивований, хоча на контролі тримав, щоб не поприбирали з вечора, щоб нам нічого не зробили гарно. Ні, я вважаю, більше листя, такого природнього мусору, якщо так можна сказати, для того, щоб прибирати немає стільки там пляшок чи якогось людського, скажімо, сміття, я не вбачаю. Тобто мені приємно все, що все-таки як у нас культура вже проявляється і ми йдемо до європейського пізнання. Тільки треба, звичайно, щоб ще якість самого гідропарку нас відповідала теж європейському. Це вже наше завдання, як влади спільне. Відочком завітати. А перед цим, що ти робила, розкажи. Брала грабельки і що? І листочки загрібала, так? А я вважаю, що гідропарк можна зробити візитівкою міста. Це моя думка. Зробити красиві доріжки, зробити бесідки, пляж, чудові місця в нас. Просто потрібно це більше показати, більше привчити людей до здорового способу життя, і буде все чудово. А тому там, де красиво, то буде, люди будуть намагатися не смітити, а навпаки більше робити для того, щоб цю красоту зберегти і збільшити. От і все.